Я, Різниченко Сергій Сергійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу. Завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну і військову таємницю. Присягаюсь виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаюсь ніколи не зрадити українському народу. Слухаюсь. Служу українському народу. Студент Матвієнко, для прийняття військової присяги до мене.